Результати цього туру першої ліги. Авангард Агробізнес 1-1. На останніх секундах Авангард втік від поразки. Прикарпаття поступилося Балканам 1-2. Ну, безперечно, стимуляції не було, то вже можна і не так сильно викладатися. Інгулець перший, Минай другий, Волинь третя, Агробізнес четвертий, Оболонь п'ята, Рух шостий. І завтра має відбутися поєдинок Оболонь-Рух. Внизу турнірної таблиці Металург, Черкащина, Балкани. Я хочу сказати, в нас є багато ще що розповісти про першу лігу, і обов'язково в наступних програмах ми розповімо. Те, що там коїться, воно просто від вас буде, у вас волосся буде ставати дибом. Просто дибом. Повірте,